Продовжити антиросійські санкції ще на півроку. До середини 18-го домовилися лідери ЄС у ході саміту в Брюсселі. Найпершими ж темами для європейської спільноти стали міграція, Брекзит і майбутнє об'єднаної Європи загалом. На тепер дводенне зібрання вищих керівників країн Євросоюзу вже завершено, тож варто оглянути його результати. Просто зараз це зробить Ірина Іванова. Проривним виявився саміт у затяжних переговорах щодо Брекзиту. Лідери нарешті дали зелене світло другому етапу цього процесу. Врегулювавши питання про права громадян, кордон з Ірландією та суму розлучення, Лондон і Брюссель переходять до обговорення довготривалих відносин. А для Євросоюзу проблемним залишається питання міграції. Країни не можуть дійти консенсусу щодо виконання квот усіма суб'єктами. Окремо політики говорили про продовження санкцій проти Росії. Термін дії нинішніх обмежень спливає наприкінці січня. Виконання мінських домовленостей обговорювали Ангела Меркель та Еммануель Макрон, учасники нормандського формату, і без вагань погодилися продовжити заборони ще на півроку. Ми провели інтенсивну дискусію щодо продовження санкцій і хочемо результату мінського процесу у нормандському форматі. Ми багато працювали над різними його положеннями і не допустили ескалації. Але у нас недостатньо прогресу, щоб скасувати санкції, тому ми повинні ще раз продовжити їх. Триває боротьба за збереження санкцій проти Росії в ПАРЄ. Російську делегацію 2014 року позбавили права голосу та прибрали її представників з усіх керівних органів через анексію Криму. Відтоді кремлівські делегати бойкотують засідання. А від літа Москва ще й припинила фінансування Ради Європи, позбавивши її бюджет 10% надходжень. В ПАРЄ заговорили про відновлення прав для росіян. Бюро асамблеї створило спеціальну групу, яка вивчатиме це питання. Однак проти такого кроку вже виступили 20 країн. Делегати підписали жорстку декларацію, в якій закликали припинити спроби повернути Росію у ПАРЄ. У тексті висловили жаль через те, що певні сили у Раді Європи намагаються підірвати авторитет асамблеї, зокрема, і Ради Європи в цілому. Підписанти також заявляють, що спроба поновити права делегації РФ остаточно зведе на нівець престиж ПАРЄ і викличе ефект доміно в організації. Делегати закликають зупинити цей сценарій. Занепокоєні зволіканням і санкціями проти Росії і за океаном. Конгресмени США висловили стурбованість тим, що затверджені Дональдом Трампом ще 2 серпня економічні обмеження проти Росії досі не діють. Черговий пакет стосувався військового сектору та розвідки РФ. Після підпису президента його адміністрація мала підготувати вказівки про те, яких саме російських підприємств стосуватимуться санкції. Попередній дедлайн, 1 жовтня, Білий Дім уже зірвав. Тепер адміністрація намагатиметься встигнути до нової дати, 29 січня наступного року. Офіційно причини затримання у Вашингтоні не називають. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер.